Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх. Партнер показу – страхова компанія «Уніка». Доброго ранку. Ціни на хрущовки на межі обвалу лише за минулий рік. Старі квартири подешевшали на 5%. Цього року втратили в ціні ще понад 3%. Експерти це пов'язують з тим, що люди масово відмовляються від старого житла. Тим не менш, ціни на квартиру у хрущовках залишаються високими. Квадратний метр у столиці коштує $1500. І найчастіше новому власнику доведеться ще витрачатися на капітальний ремонт, зокрема, заміну старих комунікацій. Ці ріелтори запевняють, що альтернатива старим квартирам є. Це заміські житлові комплекси, але жертвувати доведеться транспортним сполученням. Жилье, которое в 10-кілометровій зоні від міста Києва, це $800-900 квадратний метр. І то це жилье, которое на стадії здачі в експлуатацію. Жилье, которое вже здано в експлуатацію, порядка $1000. Молоко дорожчатиме. В асоціації виробників попереджають, що найближчими тижнями його вартість може зрости на 2%. Проте у магазинах ціни практично не зміняться. У найгіршому випадку доведеться заплатити додатково від 5 до 15 копійок. Восени молоко дорожче регулярно, проте цього літа, попри сезон подешевшення, ціни трималися. І це позитивно вплинуло на виробництво продукту. Більше жодних розеток і зарядних пристроїв. Тепер мобільні телефони можна буде підживити просто під час користування ними. Винахідники технології перетворили екран на велику батарею. Запевняють, що для неї підійде будь-яке джерело світла. 10 хвилин під променями дають власнику додаткові 4 хвилини користування гаджетом. Енергію виробляють світлодіодні кристали. Розробники обіцяють, що вже незабаром використовувати пристрій можна буде для смартфонів, планшетів та інших девайсів. Традиційний огляд нерухомості щовівторка. Як за тиждень змінилися ціни на вторинне житло? Київ дорожче та найбільші зміни у Донецьку. На 2% знизилася вартість квадрату у однокімнатках і практично настільки ж піднялася у двокімнатних квартирах. І не змінилася вартість квадратного метру лише у Одесі. Наостанок, вартість валюти на продажу в обмінниках. Долар 8,17 без змін, одразу 4 копійки додав євро, 10,80 і на 1 копійку знизився рубль, 24 копійки. Далі дивіться прогноз погоди. Вдалого вам дня. Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.